вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Більш ніж півроку учасник російсько-української війни з Теребовлянщини Миколай Щишин не міг оформити групу інвалідності. Чоловік каже, на сході травмував хребет, через це тепер не може працювати, тому хоче оформити пенсію по інвалідності. Чому 6 місяців чоловікові не призначали соціальної допомоги та чи вдалося йому вирішити це питання? Любов Гадомська дізнавалася. Це будинок у селі Вербів Бережанського району. Тут живе багатодітна родина ветерана АТО Миколи Іщишина. Чоловік розповідає, через проблеми зі здоров'ям на роботу влаштуватися не може. Город – єдина можливість прогодувати сім'ю. Тому що мені треба годувати, а я не годив. Получається, що сижу жінки зараз на шиї і нічого не годим, і нічого не годим зробити з цим. То, що можу, на городі так. А так, на роботу десь піти я не годен просто. А я зі своїм позвоночником після операції важкого я не можу піднімати, так як мені не можна просто. Інвалідність давно не можу оформити, вже більше, ніж півроку. Микола Іщишин розповідає, травму хребта отримав під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Там він прослужив майже 6 років. Того дня неподалік Красноперівки, що на Донеччині, вантажили боєприпаси вагою понад 60 кілограмів кожен. Переніс 2 операції. Коли повернувся додому, стан здоров'я погіршився. Я обратився в Бережанську лікарню. Мені сказали з військомату взяти направлення на МСЕК. Я взяв. Заніс в Бережанську лікарню, вони відправили ці документи на Тернопіль. Тернопіль 4 місяці займався цими документами. Потім вони вернули ці документи назад. Я доробляв далі документи. Доробив документи, вони відправили знову документи на Тернопіль. Вони ще 2 місяці тримали біля себе документи. Потім вернули знову їх на Львів. Зі Львова вернули на Бережани. Щоб принести необхідні документи, до Бережанської районної лікарні Микола Іщишин приїздив тричі. Звернувся цей чоловік, по-моєму, в грудні, в кінці грудня 19-го року ще, як учасник АТО. Ми його все як належить оформили і документи відправили в Тернопіль на обласну МСЕК на початку січня. Подальша доля тих документів півроку, не знаю, чому його там їх тримали. Нарешті тиждень тому вони, ті документи були повернуті нам, в зв'язку з тим, що наш районний воєнком, ну, ніби по їх словах, неправильно написав причину направлення. А це обласний центр медико-соціальної експертизи у Тернополі. Тут Миколі Іщишину мають призначити групу інвалідності. За його словами, його 6 разів обіцяли викликати на комісію. Головний лікар Ігор Банадига каже, справа затягнулася через неправильно оформлені документи. Збіркою документів збирає не ми, займається лікарська консультативна комісія, яку проходить кожна людина. У нас спочатку проходить комісію ЛКК, яка збирає всі необхідні документи, формує їх і направляє мету визначення там процентів чи групи інвалідності. В даному випадку Бережанська ЛКК зібрала документи неякісно. Після коментаря Суспільному Ігор Банадига сказав лікарям, щоб оглянули чоловіка. Майже за годину Миколі Іщишину визначили групу інвалідності. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Миколи Іщишина, коли і який розмір пенсії йому призначать, наразі невідомо. За його словами, зараз це вирішують у пенсійному фонді. 56-річний житель Шумського району, у якого був коронавірус, помер через ускладнення. У нього було супутні захворювання, анемія. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це друга смерть від коронавірусу з початку цього тижня у цьому районі. 6 липня від ускладнень помер 78-річний чоловік. З початку пандемії на Шумщині померли 10 людей. Це найбільше летальних випадків порівняно з іншими районами області, каже Володимир Паничев. За його словами, на другому місці за кількістю летальних випадків Кременеччина. Там через ускладнення від COVID-19 померли 8 людей. На третьому місці – Заліщицький та Монастирський райони. З початку пандемії там померли по 4 людини, у яких діагностували коронавірус. Загальна кількість померлих за період епідемії в області складає 32 чоловіки.
відсоток летальності склав 1,5%. В Україні такий відсоток складає 2,6%. Кількість спалахів не збільшилася, і кількість постраждалих в спалахах так само не збільшилася. Середня кількість випадків, що реєструється за добу в області, коливається в межах 20-30 випадків. В середньому це 25-26. За попередню добу, як ви чули, 21 випадок. Як розповів Володимир Паничев, захворіли 4 людини в Тернополі, 8 у Гусятинському районі, 3 в Тернопільському і по 2 осіб у Кременецькому та Гусятинському районах та по 1 людині у Требовлянському і Лановецькому районах. Видужили за добу 10 осіб, каже Володимир Паничев. За його словами, методом полімеразно-ланцюгової реакції провели 267 досліджень. Загалом цим методом обстежили 26 853 особи. За словами Володимира Паничева, таке дослідження дає змогу виявити хворобу у перші дні інфікування. З початку пандемії в області, каже Володимир Паничев, COVID-19 виявили у 2174 людей, з них 1353 особи вже видужали. Від 3 до 7 років можуть ув'язнити 57-річного жителя селища Гримайлів Гусятинського району, який вирощував коноплі та мак. Про це розповів начальник превенції патрульної поліції Гусятинщини Сергій Остафійчук. За його словами, коноплі висотою понад 2 метри чоловік вирощував на городі. Наркотики поліцейські знайшли під час операції «Мак». Чоловік розповів поліцейським, що урожай вирощував для птахів. Вирощую я пташки, попугайчики, канарейки, голуби. Вирощуєте для власних потреб? Для голуби, пташків, для, так? Так, я купую пташки. Начальник превенції патрульної поліції Гусятинщини Сергій Остафійчук розповів, скільки рослин маку та коноплі вилучили у чоловіка. Вилучили 265 рослин коноплі та 202 рослини снодійного маку. Як пояснив житель СМТ Гримайлів 1963 року народження, вказану рослини коноплі та снодійного маку він вирощував для власних потреб. За даною подією відкрито кримінальне провадження за статтею 310 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це незаконний посів чи вирощування снодійного маку у кількості 500 і більше рослин або коноплі у кількості 50 і більше рослин, каже Сергій Остафійчук. Нагадаю, на Тернопільщині, як і по всій Україні, операція під умовною назвою «МАК» триває з 1 червня до 26 вересня. Під час неї поліцейські проводять рейди по присадибних ділянках і городах жителів області, щоб перевірити, чи вирощують люди наркотичні рослини, які заборонені законодавством. З 1 червня поліцейські на Тернопільщині зареєстрували 46 фактів незаконного вирощування коноплі та маку і вилучили 2235 рослин, з них 1970 маку та 265 коноплі. 11 літрів вишневого борщу сьогодні варили у Кременецькому краєзнавчому музеї. Такий майстер-клас для відвідувачів музею організували онлайн через карантин, розповів директор музею Андрій Левчук. За його словами, працівники музею збирають різні рецепти українського борщу. Цей, каже Андрій Левчук, з'явився після Другої світової війни. За його словами, готувати вишневий борщ можна лише 2 тижні в рік, коли дозрівають вишні. Він унікальний тим, що його можна готувати лише в один сезон в році, коли саме стиглі вишні, і вони мають свій смак, набирається. Це буквально від 10 до 2 тижнів в час. От ми так вже декілька років спостерігаємо. Рецептура безпосередньо надихнула мене зібрати цей вишневий борщ в моїй матері. Ця страва готувалася моєю матері, вона пам'ятає, як ще післявоєнний період готували. Звісно, тоді стільки не було змоги класти і свинячий хреберець, і там і півня цілого, там і ще деякі страви брали з того, що є. Але враховуючи її досвід, її поради, от в принципі усе влягло в нашу основу. 50-60 роки так. І продовження цієї теми дивіться вже в наступному випуску. Новини також на нашому сайті. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі «ЮА Тернопіль». Дивіться у 19-й годині і залишайтеся з нами, щоб не пропустити.